Сторічний ювілей Карпатської республіки масштабно відсвяткували у селищі Ясіня. Назвали Ясіням, а в подяку Богові була збудована Струківська церква. От так появились ясінські оцули та оцульські співаночки. Сьогодні достатньо великий термін, щоб визначити значення тої чи іншої історичної події. І вже тот факт, що через 100 років ми зібралися в Ясінях, щоб відзначити події Гуцульської республіки, свідчить про її особливе місце в історії визвольних змагань закарпатських українців. У центрі селища на площі імені героїв Гуцульської республіки біля пам'ятника її президенту Степану Ключораку відбулося велелюдне віче. Для участі у заході прибули керівники області, Рахівського району, представники гуцульських товариств із різних куточків України та сусідньої Румунії. Своєю славою Гуцульська Рахівщина завдячує провідним її діячам Степану Ключураку, братам Климпушам та Бандусякам, Дмитру Німчуку, Юрію Кабалюку та багатьом іншим. Управу Всеукраїнського товариства Гуцульщина прийняла, як я вважаю, важливе і почесне рішення – нагородити посмертно Степана Ключурака, президента Гуцульської республіки, найвищою нагородою нашого товариства за особливі заслуги перед Гуцульщиною. Ясіня обрали для святкування не випадково. Саме тут у січні 1919 року оголосили про створення Гуцульської республіки, а у березні 1920-го в Ясінях проголосили незалежність Карпатської України. Друга постанова є Верховної Ради про відзначення цього року річниці Карпатської України. 15 березня будемо теж відмічати на державному рівні. Саме Гуцульська республіка стала першим українським державним утворенням в нашій області. І саме тодішні події зміцнили патріотичний дух Гуцульщини. Саме наші діди, вернувшись з двох воїнів, з австрійських фронтів і з російських, не захотіли їсти голубці і пити горівку. Вони розворожили 8 числа гарнізон мадярський, 620 чоловік. Бажання мати свою державу, не бути вдома 4 роки на свята, вони відклали все за те, що ніколи не мали, а ми її маємо. На урочистому вічі вшанували пам'ять усіх гуцулів, які відстоювали честь та незалежність свого народу. Керівник області презентував книжку «Доволі», в якій розповідається про часи існування Карпатської республіки та її президента Степана Ключурака. Всі ми родів тих, котрі віддали своє життя за Україну. Пройшло 100 років. Але якби не Геннадій Геннадійович написав, переведав, то ми б нічого не знали. Книжка буде передана в бібліотеки всієї області, шкільні, сільські, а на батьківщині Степана Ключурака в Ясінях ми залишимо половину накладу цього видання. Вже цього року керівництво селища Ясіня має на меті привезти тіло Степана Ключурака на його батьківщину, щоб поховати саме тут, адже це було останнім бажанням президента Карпатської республіки. Цього року буде Степан Ключурак приданий землі нашій. Будуть вести тіло сюди. То його бажання. Цьогорічну річницю вперше відзначали на державному рівні. Голова Рахівської районної ради навіче привселюдно зачитали лист привітання до всіх гуцулів від голови Верховної Ради Андрія Парубія. Перше, що перший раз є постанова Верховної Ради про відзначення 100-річчя Гуцульської республіки на державному рівні. У день славного ювілею бажаю миру і злагоди, мудрості і натхнення, щасливої долі і міцного здоров'я. Хай кожен прийдешній день буде зігрітий добром, теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Успіхів і процвітання Рахівщині і Закарпаттю. Слава Україні! Андрій Парубій. В рамках річниці провели вже 7-й фестиваль «Велика гуцульська коляда». Для участі в ньому зібралися справжні гуцули з всього Закарпаття та навіть із-за кордону. Колоритний одяг, гучні колядки, гуцульські говірки. Тут можна було дізнатись більше про гуцульську культуру. Ось така шапка називається рогата шапка. Це колядніча шапка. Є ще шапки-баршилки, але їх носяться літом та осінню. Цей такий жупан називається сардак. Це колядничий одяг, в якому ходять і чоловіки, і жінки. У них є різні види. Також колядничий шарф, гуцульський кожух та сорочка. Коза з'їла документи, пас почекала, далі чільми зараз.
дуже важливе, це дуже важливе свято. Це говорить о том, що дух гуцульський завжди був для того, щоб ми були разом з Україною. Боролися наші діди. Наша гуцульська коляда є славна. Ми мусимо її тримати, бо якби не коляда, так більш різдвяних свят не буде. Тому це наш обов'язок, це серця від душі лунає наша коляда. Добрий вечір тобі. Урочистості та фестиваль «Велика гуцульська коляда» пройшли за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.